Вітаю, друзі! Ми на каналі Сімно. Свята з вами незмінно я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Сьогодні 22 серпня. Це подвійне свято в одній прекрасній родині з Малого Раківця. Тож треба таке співпадіння, що зразу дві прекрасні жінки в одній сім'ї народилися в один день і в один і той же час, але просто в різні роки. Староста Яна, яка зараз за кордоном у Празі, та Лях Марія Юрівна святкують свої дні народження в цей серпневий день. Дорогі наші іменинниці, вас вітають сьогодні ваші найрідніші. Сьогодні святкує вся ваша родина і всі бажають вам обом міцного-приміцного здоров'я. Молодші іменинниці, тато з мамою бажають щасливої життєвої дороги і дівочої краси і радості від кожного дня. Бути щасливою без жодних проблем. Нехай сонечко світить над тобою завжди, а батьки оберігатимуть тебе своєю любов'ю, де б ти не була у світі. Ну, а старші наші іменинниці, діти і внуки бажають жити щасливе життя в любові, в достатку, в розумінні з близькими. Довгих років життя в здоров'ї і радості. Нехай Господь береже вас обох, дорогі наші іменинниці. Головне, знайте, що вас цінують ваші рідні і ви для них найдорожчі жінки у світі. З днем народження! На неспаненому цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно, сьогодні руку подає. В цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Душа 100 літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела п'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немови жнивий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок. А щоб чудовим